Прогноз погоди на понеділок, 13 листопада. Схід сонця 6 година 51 хвилина, захід 16 година 21 хвилина. Місяць у Діві, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -12,9 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – +19,4 у 1963 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 листопада 2017 року в Миколаєві та області протягом усього дня утримається хмарна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. У день очікується дрібний дощ. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 92%. В Миколаєві нічна температура +9 градусів, а в день +13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +7, +10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +12, +15 градусів.